Наша з вами особиста відповідальність – зберегти той курс, той напрямок, який дав країні Майдан. Рух і напрямок розвитку європейської і євроатлантичної інтеграції. Коли ми говоримо про реформацію країни, про інтеграцію до Європейського Союзу, до Північного Альянсу, ми повинні розуміти, що це не є сама ціль. Наша мета – побудувати, використовуючи цей потужний інструмент, могутню, самостійну, незалежну державу. І я хочу звернути вашу увагу, що шлях до побудови могутньої України, шлях, який нам доручив пройти Майдан, він лежить на фундаменті, який ми повинні зберегти і відновити в фундаменті вічних євангельських цінностей. І нехай наша символіка Народного фронту завжди нагадує нам про це. І я дуже хотів би, щоб це завжди ми пам'ятали і відображали в наших програмних документах, в наших планах і завданнях. Шановні друзі, захистити і побудувати велику Україну – це був, є і буде головним пріоритетом тих, хто в 2014 році об'єднався в Народний фронт. Фронт, який пішов шляхом перемоги.